коротко доповім про стан справ в місті. Місто живе, працює стабільно. Комунальні підприємства працюють без змін. З минулого тижня, з п'ятниці, у нас нарешті цілодобове постачання, водопостачання всього міста, в тому числі мікрорайон Гора. Ми вже закінчили ремонтні там роботи, тому у нас в цьому місті цілодобове водопостачання. Це мене не може не радувати. Я думаю, всіх містян. Ми нарешті дійшли до того, що радіоприладний завод і Богдана, і всі інші мікрорайони міста у нас цілодобовим водопостачанням. Проблемних питань по водопостачанню, водовідведенню сьогодні немає. Ми сьогодні займаємося прибиранням міста, благоустроєм міста. Звертаюсь до всіх містян з приводу того, що почалася весняна погода у нас в місті, звернути увагу на свої території, прилеглі території, прилеглі території до підприємств, установ, організацій, прибудинкові території. Вчора відбулася нарада з головами ОСББ. Ми готові, скажімо так, по вашим заявкам, якщо ви приберете, комунальне підприємство приїде, вивезе зібране сміття, але попередньо повідомивши про це управління житлово-комунального господарства. Тому звертаю всіх, що місячний благоустрій, вже можна сказати, що в нас розпочався в місті. Приберіть, будь ласка, свої території. Традиційно буде для приватних осіб, для фізичних осіб відкритий полігон для збору твердих побутових відходів безкоштовно, то ви можете вивозити сміття на полігон безкоштовно, попередньо, звичайно, погодивши це з працівниками СКП «Комунальник». Тому, будь ласка, долучайтесь до цієї, зробимо акції, скажімо так, зробимо наше місто чистішим. Комунальне підприємство «Комунальник» продовжує і видалення аварійних дерев, розчищення вулиці Богдана Хмельницького, вивозиться сміття. По теплопостачанню було запитання під постом про прямий ефір, про те, щоб на день вимикати котельні від теплопостачання. Ми дійсно бачимо, що погода у нас в день тепла, сонячна. Комунальне підприємство працює згідно графіку і вимикає на день котельні. Котельні в день не працюють, тому немає споживання газу, відповідно немає нарахування на теплоносій. А котельні вмикаються вночі, коли температура понижується. Плануємо ми закінчувати опалювальний сезон 1 квітня, так як і в минулому році, для того, щоб не заходити в пітень, можливо, залишимо лікарню в зв'язку з погодніми умовами, які будуть станом на 1 квітня, залишимо лікарню опалюватися, але лікарня буде опалюватися на альтернативному виді палива, на пілетах, тому споживання газу у нас не буде. Ми в цьому році, я дякую і депутатському корпусу, і комунальному підприємству, в тому році ми профінансували будівництво альтернативної котельні на нашу Смілянську міську лікарню. В цьому році ми завершили, тому вже можемо працювати на альтернативному виді палива, але крім того, ми залишили і постачання, і, вірніше, опалювання на природному газі, тому у нас дві котельні, які можуть і на газі працювати, на альтернативному виді палива для нашої міської лікарні. По лікарні також велика кількість хворих сьогодні в лікарні, 20 ковідних, але лікарня працює. На цій сесії ми також плануємо виділити кошти з депутатським корпусом на ремонт лікарні, зокрема, починати будемо з дахів, хочеться закінчити вже неврологічне відділення, яке, ви знаєте, напевно, в найжахливішому стані в нашій лікарні, ми вже половину там зробили, другу половину, я думаю, протягом 2 місяців ми закінчимо наше неврологічне відділення. Одне запитання, як видаються дозволи на встановлення тимчасових споруд? Лише з огляду на законність, чи враховується і доцільність встановлення в тому чи іншому місці? Якщо є звернення відповідного підприємця, він пише заяву до нас в архітектуру, архітектура розглядає законність, чи не стоїть, чи не перебуває ця тимчасова споруда в червоних лініях, чи не перебуває на мережах тепло, водо, електро, газопостачання. Відповідно, приймається комісією рішення, відповідно, затверджується встановлення тимчасової споруди на рішенням виконавчого комітету. Тому доцільність чи недоцільність, це вже визначає сама фізична особа-підприємець або підприємницька людина, яка займається підприємницькою діяльністю, чи в тому місті доцільно чи недоцільно, а законність визначає, звичайно, виконавчий комітет Смілянської міської ради. Якщо немає запитання, традиційно дякую Збройним силам України, перш за все. Традиційно дякую нашим комунальникам, енергетикам. Дякую всьому волонтерському фронту на Смілі. Дякую смілянам за спокій, за терпіння. Разом до перемоги. Ми обов'язково переможемо. Все буде Україна. Слава Україні!